Кремль дав задній хід. Помічник президента Росії Юрій Ушаков прояснив офіційне ставлення Москви до виборів у так званих ДНР та ЛНР. Виявляється, заява МЗС про те, що вони поважають голосування, не означає, що вони його визнають. Ушаков спеціально підкреслив, що це різні слова. Нагадаю, раніше прес-секретар Путіна Дмитро Пісков заявляв, що у Росії немає причин для того, щоб не визнавати вибори на Донбасі, тоді як у ЄС та Сполучених Штатах переконані, що це пряме порушення мінських домовленостей.